став церкву стара баба, свічок накупила, де була яка ікона всюди поліпила. І ще пара остається, де їх приліпити, а каже, пошукаю святого Микити. Найшла баба і Микиту, святий чорта ціпить, баба одну йому ставить, другу чорту ліпить. Бачать люди й розважають, щоб там не ліпило, що ти, бабо, кажуть, робиш, та що вража сила. Не судіте, люди, ніхто того не відає, де по смерті буде. Чи у небі, чи у пеклі, скажуть вікувати, треба сюди, добрі люди, приятеля мати.